Балачки, демарші і тільки. А потрібно працювати. Просто працювати, вирішуючи проблеми рідного міста, яких, на превеликий жаль, більше, ніж достатньо. Вони різні, глобальні і локальні, але їх об'єднує одна спільна риса – вони не вирішуються. Далі мова піде якраз про одну з локальних проблем. 16 березня поточного року з будівлі Миколаївського обласного лікувально-фізкультурного диспансеру відірвався чималий шматок карнизу. Уламки впали прямо на пандус, який знаходиться біля входу. На щастя, ніхто не постраждав. Але ще не вечір, не приведи Господи, адже ремонтом там і не пахне. Більше знає Катерина Лисюк. Будинок, в якому знаходиться установа, старий і вже кілька десятиліть не ремонтувався. Фасад взагалі прийшов в занепад, особливо його частина під дахом. Штукатурка там просто обвисла. І ось сталося. Фрагменти ліпнини посипались на асфальт. Учреждение находится на активном перекрестке четырех трамвайных путей. И все трамваи здесь население, и пожилое, которое это не смотрит на ограждение, а проходят под ним. Працівники ЖЕКу номер 10, в житловому фонді якого і знаходиться будівля, обнесли територію навколо попереджувальною стрічкою. Та це мало допомогло. Лікарка неодноразово зверталася до начальника комунальної установи з проханням вирішити проблему. Адже окрім дорослих, заклад надає медичну допомогу і учням спортивних шкіл. Це діти. Вони бігають. Услідіть, так, кожен понедільник. После выходного сорванные ограждения, которые были проведены ЖЭКом, мы их, конечно, возобновляем. Наш младший медперсонал следит во время диспансеризации, чтобы дети не выбежали. Начальник ЖЕКу Руслан Запорожан повідомив, що займається цим питанням з 2011 року, адже вже тоді будинок потребував капітального ремонту. Неодноразово звертався в департамент з приводу демонтажу карнизів, так як власними силами ЖЕК не може виконати ці роботи. Это ну, не так просто, что я пришел с палкой, раз-раз-раз, побивал, и на этом как бы закрыли вопрос. Для того, чтобы побивать, допустим, эту лепку, ну вот стать, допустим, для этого нужно иметь разрешение на высотные работы. Вы сами прекрасно понимаете, надо иметь вышку. Здесь дома очень высокие. Пан Запорожан розповів, що нещодавно все-таки приходила оцінювальна комісія з департаменту та служби порятунку. Був складений план, але підрядники братися за роботу не поспішають. Но они не могут выполнять работы независимо от ЖЭКа, потому что все равно какие-то там соотношения, где-то воду какую-то перекрыть, где-то что-то там помочь, где-то что-то там подать, какие-то электричество, там переноски подключить. Ну то есть как бы однозначно с нами все равно сотрудничают, и мы как бы только за. Також начальник ЖЕКа зазначив, що будівля включена в план капітального ремонту. Нібито вже робиться технічна документація на проведення робіт та навіть виділені кошти. Это очень кричущий вопрос, я за что говорю, потому что вот школа, все дети идут, все проходят, и оно все летит. Я за что говорю, физдиспансер, да, двумя руками, но это не решит вопрос. Все равно люди вот идут, это их боль, и оно действительно валится. Должно быть понимание, что это не только лечебное учреждение и это проблема. Это проблема жилого хозяйства. Это экстренная проблема. Мы обязаны совместно с депутатами, с мэром и просто, я думаю, что департамент ЖКХ, если пообещал и услышал наше звернення, то решить этот вопрос, в общем-то, нам совместно необходимо. Минув майже місяць, але ремонтні роботи так і не розпочались. На карнизі під дахом висять шматки штукатурки. Ділянка, де сталася пригода, позначена стрічкою. І тільки. А чого чекають комунальники, незрозуміло. Чи то коштів, чи то погоди, чи то лиха, яке може трапитись будь-якої миті. Катерина Лисюк, Наталія Якобсен, Олександр Попов, Олександр Пан, Андрій Заворотній. Крапки над «і».